У Києві біля Арки Дружби Народів відкрили першу інтерактивну виставку «Вражаріум». Тут абсолютно безкоштовно можна опинитися у будь-якій точці світу і отримати найяскравіші емоції, не виїжджаючи зі свого міста. Які подорожі чекають відвідувачів? Дивіться у сюжеті Наталі Макогон. За результатами дослідження, 52% українців жодного разу не були за кордоном, а ще половина називає подорожі мрією номер один. Тому організатори виставки вирішили зібрати усі унікальні об'єкти в одному місці. Ключова місія нашої виставки експозиції «Вражаріум» – це показати найяркі унікальні міста світу, які дуже складно. Іноді дуже практично невозможно в течение жизни посетить. Ще одна мета – це надихати людей мандрувати. Ми дуже віримо в те, що ці емоції, цей імпульс, який ми дадим, стане дуже хорошим стимулом для дуже багатьох путешествовать. Експозиція складається з понад 40 інтерактивів і 6 VR-станцій. Я теж одягла VR-окуляри і опинилася у віртуальній реальності на шоу «Цирку Дю Солей». Люди, трибуни. Слухайте, ну це щось нереальне. Я ніби опинилася справді на сцені цирку. А ще ви зможете піднятися на Еверест, вирушити на сафарі, політати над українською столицею, послухати, як реве найгучніший у світі стадіон у Ріо. І це далеко не повний список того, що можна тут побачити. Для цього проєкту ми шукали дуже багато унікального контенту. Наприклад, звук, який ви чуєте, це реальний звук, записаний на ринку в Шевшауні. Виставка працюватиме у столиці з 28 серпня по 4 вересня. Вхід вільний. Протягом наступних 2 місяців вона побуває ще у Львові, Одесі, Харкові та Дніпрі. Наталя Макогон, Ірина Гойнік. Новини «Правда тут».